Тривають переговори про розблокування корвета «Тернопіль». Це судно включено до переліку кораблів, які мають бути повернуті до складу українських ВМС. На тепер вже 13 українських суден вивели із окупованого Криму. Напередодні до Одеси прибув десантний корабель «Кіровоград». На причалі його зустрічало командування флоту і Одеської військової академії. У березні цього року «Кіровоград» захопили російські військові. Після досягнення домовленостей його розблокували та вивели з озера Донузлав. Командування ВМС вже віддало наказ у найкоротший термін поповнити всі необхідні запаси і бути готовими до виконання завдань.